Присягнули на вірність Україні і до роботи. Півсотні поліцейських новачків вийшли на патрулювання вулиць Луцька. Поки не самі, а з більш досвідченими колегами. Сьогодні для деяких новобранців було вже друге чергування. Протягом кількох годин за роботою патрульних спостерігала наша знімальна група. Про це просто зараз у сюжеті Павла Мельничука. На моїй зміні вже було випадки і переслідувань, і крадіжки, і сімейних розборок. Разом з новачком Романом та ще двома інспекторами їдемо центральними вулицями Луцька. В першу чергу ми виконуємо завдання, які нам надходять з лінії 102, на яку громадяни звертаються. Ми їх опрацьовуємо. Ось дивіться, є пішохід, давайте ми йому зробимо поспілкуємося з ним. Шановний пішохід, залишаємося, будь ласка, на місці. Є порушення. Ви щойно порушили правила дорожнього руху, а саме в розділі «Права і обов'язки пішоходів» вказано, що ви зобов'язані дорогу переходити. Де? На пішоході, я вибачаюся. Саме так, на пішохідному переході. Тим більше тут 4 смуги, рух дуже інтенсивний у нас в місті, стоять припарковані автомобілі, за якими вас не видно. Зі мною, якби так, ну, це не є так, що кожен раз. Це може там раз в півроку таке. Загрожує штраф 51 гривня. Згідно з чинним законодавством, більше нічого. І 3 години часу, якщо громадянин не має документів посвідчуючих особи. Все, максимум. 51 гривня всього-навсього. Життя і здоров'я оцінюється 51 гривня. Лучанин Олександр відбувся усним попередженням. Віктор Головін каже, надалі будуть штрафувати лучан за такі порушення. Мовляв, втомилися попереджати. Далі рухаємось вулицею Винниченка. Зі слів патрульних, тут постійно порушують правила паркування. Є у нас зупинка для маршрутних транспортних засобів, яка позначена відповідною відміткою. І в нас водії зупиняють свої транспортні засоби ближче, ніж 30 метрів. У зв'язку з тим, що водіїв в даний час нема, я думаю, що кожен свідомий водій, побачивши поліцію, не вийде до цього транспортного засобу, доки ми не покинемо дану частину. Інспектор Головін розповідає, екіпажі патрулюють місто там, де найчастіше бувають ДТП і правопорушення. Нам треба за планшетом, за телефонами, за ефіром, радіоефіром рації стежити, за правопорушеннями і плюс складні дороги, треба бути уважним. У цей час екіпаж отримує завдання. Плюс, направляємося. На наш планшет приходять такого характеру на даний час ДТП без потерпілих, це дзвінок на 102. ДТП сталося на перехресті вулиць Рівненської та Електроапаратної. Як бачимо, зіткнулися відразу 3 автомобілі. Від зіткнення одного з них віднесло за 30 метрів від місця аварії. Я їхав по прямій, по Рівненській. Перестраювався на праву смугу тут, а чоловік за машиною хотів повернути десь там. Я правіше дав, скільки міг. Воно ковзануло і поїхало сюди по прямій. То штормозати та вже, ну, що ти затормозиш? Травм не зазнали? Ні, трошки шия болить, все добре. Патрульні інспектори, які прибули на місце ДТП, огородили його спеціальними конусами. Поки вони оформляли протоколи, на під'їзді до цього місця утворилися кількасотметрові затори. Мерседес повертав наліво. Він не дав перевагу в русі, ну, що призвело, ви бачите самі вже на даний час. На водія Мерседеса складено протокол за статтею 124, це ДТП у нас, і буде дану особу притягнуто до адміністративної відповідальності. Кожен випадок по-своєму надзвичайний. От зараз ми на ДТП, дякувати Богу, без постраждалих. До вівторка Луцьк патрулювало 5 екіпажів патрульних. Після поповнення новачками їх кількість збільшилась удвічі. Оптимальна кількість екіпажів – це так, як було 2 роки тому, це 12-14 екіпажів. Тому ось ще кінець лютого будемо очікувати, ще 60 людей, які приймуть присягу, і тоді вже більш-менш стабілізується ситуація.